Голокост. Цей термін носить в собі чимало болю від знущань, скорботи від втрат, також уособлює тотальний цинізм та навіть людське звірство. 27 січня щорічно відзначають Міжнародний день пам'яті жертв геноциду єврейського народу. Сьогодні жахливі сторінки в історії людства спробуємо пригадати із нашим гостем Абрагамом Лейбовичем, головою Іудейської релігійної громади Мукачева. Вітання вам, пане Абрагаме. Добрий день. Тож, цього дня у всіх куточках світу, України і Закарпаття, зокрема, люди вшановують пам'ять невинно катованих і убитих представників єврейської національності. Небайдужі на зустрічах здебільшого твердять, головне пам'ятати, аби таке ніколи не повторилося знову. Тож, давайте пригадаємо, що це за страшний період в історії людства – Голокост, і якими роками він датується? Голокост датується десь з початком приходу фашистів у Німеччині до влади, це десь 1933-34 рік, 1933-34 рік, і до кінця війни Другої світової, ну, хоча б до 45-го року, до кінця 45-го року. Бо переслідування євреїв у Німеччині вже почалися з приходом Гітлера до влади, націонал-соціалістів до влади, і вони там почали переслідувати євреїв, там бойкотувати єврейські магазини, потім влаштували так називаємо хрустальну ніч, коли всі єврейські магазини побили вітрини, все побили. І оштрафували за це ж саме оштрафували єврейські громади Німеччини. Потім підпалили Рейхстаг і звинуватили євреїв в тому, що євреї підпалили Рейхстаг. І потрошки все більше і більше. І це продовжувалося, коли захопили Польщу. Почали збирати в Польщі. Польщу захопили у вересні 39-го року. Значить, і потім почали вирішувати так називаємо єврейське питання, як вони сказали. Єврейське питання треба вирішити. Яким чином вирішити? Вони ще думали, як вирішити. Пробували спочатку всіх євреїв зібрати, переправити у інші країни з Німеччини. Але ніхто не виявив особливого бажання приймати єврейських біженців. Так як тепер, наприклад, я співчуваю, наприклад, сирійським біженцям чи другим, що ніхто не хоче їх приймати. Точно так же тоді ніхто не хотів приймати єврейських біженців, яких Німеччина з задоволенням би віддала. Але євреїв ніхто не хотів приймати, і вони вимушені були залишитися в Німеччині. Ну, коли Гітлер побачив, що ніхто не приймає, вони посміялися і почали вирішувати самі це питання. Яким чином збирати людей в гетто, і потім вирішили, що просто збирати людей в гетто, треба їх знищити. І думали, яким чином знищити, і придумали, що треба їх, наприклад, в Україні, в Радянському Союзі, в Україні, на захоплених територіях, вони там євреїв не везли в концтабір, а розстрілювали на місці, збирали. І потім, коли вони побачили, що це дуже морально тяжко впливає на ці розстрільні команди, якщо вони заставляли розстрілювати, не німецькі солдати розстрілювали, а заставляли розстрілювати, наприклад, в Україні заставляли розстрілювати українських поліцаїв, щоб вони йшли розстрілювали. І коли вони побачили, що це тяжко впливає на цей склад, що на розстрільні ці команди морально, вони не витримують вже, хоч вони не любили євреїв і хотіли їх знищити, але все рівно якось то тяжко йде на людину. І вони тоді придумали, німецькі вчені придумали, як знищувати людей в промислових масштабах. І от видумали ці газові камери в Освенцимі, збирали людей в концтабори, в концтаборах їх травили в газових камерах і спалювали в крематорії. І було вирішено спосіб промислового знищення людей.
Як гадаєте, чим керувалися люди, коли вдавалися до таких страшних методів катувань і розправи? Чи не було в них якогось співчуття? Не знаю. Ну, думаю, що не було, бо якби було, то вони б цього не робили. Не було, бо я не хочу це казати, що це тільки німці такі були. Не тільки німці, чого? У деяких інших народів теж не дуже любили євреїв. На жаль, є таке. Мені просто було цікаво, чи ви гадаєте, що вони все ж таки слідували вказівкам влади, ось ті люди, що безпосередньо мали катувати, так? Чи вони були залежні від думки керівництва, чи це особисто? Вони виконували, я не хочу казати, що вони, це їх власна ініціатива була, бо це держава дала на це гроші, виділила бюджет, вони ж самі це не робили. Були змушені. Вони не були сильно змушені, але це був наказ влади, і вони могли не скоритися, щось робити, щось видумувати, але все йшло по вказівці держави. Давайте поговоримо з вами про єврейську громаду Закарпаття або конкретно Мукачева. Чи великою вона була на ті часи, і там в 1944 році скільки представників єврейської нацменшини було відправлено до в'язниць, до концентраційних таборів? Значить, євреїв було в Закарпатті багато. Не тільки в Закарпатті, кстати, по всій Україні було багато, і в Угорщині було багато. В Закарпатті було, наприклад, у місті Мукачеві, як я знаю, я не історик і не краєвед, але тільки що прочитав, що знаю, що в Мукачеві на той час, десь у 38-му році був перепис населення, і нарахували 38 тисяч жителів, із них 18 тисяч було євреї. Це в самому місті Мукачево. Потім бачу, що велася статистика в 44-му році, коли євреїв вивозили, коли збирали в гетто і потім вивозили, то зафіксували, що з міста Мукачево було відправлено 9 ешелонів євреїв, і в кожному ешелоні було 3-3,5 тисячі людей. І коли просумувати, то виходить десь 28-29 тисяч євреїв вивезли тільки з Мукачева. Чому? Трохи більше, як жителів Мукачева. Чому? Бо то з Мукачевського району зібрали всіх в Мукачево і в місті Мукачеві сконцентрували. І тут грузили їх на кирпичному заводі в вагони і звідси відправляли. Значить, і з міста Мукачево було відправлено 9 ешелонів євреїв. У квітні-травні, кінець квітня, початок травня, ці 9 ешелонів були відправлені в Освенцим. Чи вдалося декотрим євреям повернутися? Природно так вдалося. Значить, із тих 18 тисяч євреїв, скільки конкретно мукачівських повернулося, не можу сказати. Але я говорив з людьми, які бачили перепис населення, перепис зробили в 46-му році євреїв, значить, і нарахували в Мукачеві 2 тисячі євреїв. Але це були не тільки мукачівські євреї, бо після війни у селах майже не лишилося громад. У місті було багато порожніх будівель від тих євреїв, що їх знищили. І сільські євреї, більшість, на 95%, навірно, всі переїхали жити в місто Мукачево. І разом з ними набралося 2 тисячі. Так що можете оцінити, скільки було знищено. Масштаби трагедії. Да. Наскільки мені відомо, все ж таки Голокост, ця страшна подія, торкнулася і вашої сім'ї. Можете ви розказати свою життєву історію? Якщо це буде інтересно, значить, я народився в 46-му році, в травні місяці. І я був серед найстарших єврейських дітей, які жили після війни, які народилися після війни, бо всіх дітей, які народилися до війни, всі були вбиті. Після війни, вже з тих дітей, що народилися до війни, нікого не залишилося, не було. Дідусів і бабусів ні в кого не було, бо всіх старших людей вбили. Пережили тільки молодь, яка мала в собі сили,
яка працювала, і ті пережили. Бо старших людей, які приходили, приїжджали, привозили в концтабір, їх відразу відсортовували на смерть. І дітей, які мали рост менше, як 1,20 м, теж відсортовували на смерть. І їх мам, якщо йшли з ними, і цих людей відразу повбивали. Так що залишилися тільки трудоспособна молодь, яка могла працювати, з яких вони могли мати якусь користь. Їх використовували на роботах. І от з цих молодих людей, ті, що повернулися, то я, мої батьки були серед них, і я, так я народився в 46-му році після війни. Всі почали народжувати дітей, в 46-му поженилися, як приїхали, прийшли з концтабору молодь, побралися, і почали народжуватися діти. І я був серед самого старшого покоління дітей після військового, після воєнних. Потім уже далі пішов бебі-бум, так називається, і вже багато дітей було. Але самі старші було 46-го року, десь початок 46-го року, це самі старші, старших нема. Це місцеві євреї. Приїхали євреї після війни з Радянського Союзу, так сказати, допомагати Закарпаттю. І тут в Закарпатті було, навірно, краще жити, як у других районах Радянського Союзу. Тоді багато сюди приїхали. Вони вже привезли з собою і дітей, і все. Ну, із місцевих дітей, то 46-го року діти самі старші. Тобто вашим батькам потрапило вижити, так? Так. Інакше би я не народився. Зрозуміла. Таке до вас питання. Чи наразі єврейську громаду Мукачева хтось підтримує? Як взагалі їй живеться, от, представникам цієї нацменшини? На жаль, мукачевська єврейська громада потрошки згасає, тому що молодь виїхала, старші люди потрошки вмирають, дітей не народжується. У нас тут залишилися жити в Мукачеві тільки старі люди. Дітей практично нема. Потрошки згасає, але поки що є. Є. І ми отримуємо підтримку в основному від американців, які походженням з міста Мукачева. Самий великий спонсор наш – це містер Роуд. Алекс Роуд, який нам надає допомогу. Без його грошей, навірно, би нашої громади вже і не існувало. Тому що на існування громади потрібні гроші. Значить, з тих старих людей, що вони тут, з їх грошей, з їх внесків, нічого би тут не було, бо вони всі тільки живуть на пенсію. Яка пенсія в Україні, самі знаєте, що не дуже з цієї пенсії можна виділити щось на громаду. Наскільки мені відомо, трошки ознайомитися із історією єврейського геноциду, мукачівці можуть в історичному музеї замку Паланок, так? Можуть. В замку Паланок була відкрита кімната, такий, як єврейський, де зібрані єврейські документи. Із музею Яд Вашем в Єрусалимі ми отримали копію списку євреїв, які були вивезені з Мукачева. І там є такий цілий альбом, такий список людей, які були вивезені з Мукачева, там можна побачити. Список, навірно, не повний, але це то, що було на час, десь то 2005 рік, десь коло 2000 року, що ми отримали на той час то, що було відомо в музеї Яд Вашем в Єрусалимі. Давайте ще торкнемося з вами теми кладовища. Наскільки мені відомо, також за часів СРСР стає старе єврейське кладовище в Мукачеві, було зруйноване, а потім відновлене. Чиїми силами? На старому єврейському кладовищі поховання припинилися десь в 65-66 році, десь так. І місто виділило нове, яке було трошки віддалене від християнського. Зараз воно все всередину попало християнського, бо, на жаль, дуже багато людей повмирало з того часу. І воно опинилося всередині християнського кладовища. Відгороджене, правда, але всередині там. А це старе кладовище в свій час планувалося розширити, розбудувати завод «Мукачий прилад». І їм якраз потрібно було
територію, куди розбудовуватися. І під приводом того, що там будувався шляхопровід, старе кладовище вирішило, що воно закрито. Об'явили, що всім, хто хоче, може перенести свої гроби своїх родичів на нове кладовище, а всі остальні будуть знищені. По-перше, щоб перенести, треба було дозволи, треба гроші. І треба було знати, ті люди, що тут жили, дуже в багатьох із них вже там нікого не... Це ці люди, що мали там родичів, більшість із них вже знаходилися за кордоном. Це початок 70-х років. Ті, що тут були, частина перенесли. Кажучи, більшість було знищено в концтаборі, або не мали, а ті, що тут жили, може, або не мали бажання, або не мали можливості перенести. Американці, хто зміг, то приїхав, переніс, а інші почали бульдозером зносити. І тоді ті американці, що мали тут родичів, підняли великий шум в Америці. І американський сенат надавив на президента Радянського Союзу Брежнєва в той час. І це встигли зупинити. Але, на жаль, вже всі пам'ятники бульдозером були знесені. І на доручення Брежнєва знос кладовища припинили. Але стан було чисте поле. Уже невідомо, де хто похований, де яка могила була, нема. І на сьогоднішній день невідомо, хто де похований. Знають, що на цьому кладовищі, але де місце гробу, нема. І почало заростати чагарником, сміття почали туди скидувати. І місцева влада поставила питання, що так не може бути. Треба або навести там порядок, або... Територія міста Мукачево потрібна для забудовників, або будувати там новий квартал. Це було доведено до відома американців. І пан Алекс Роуд згодився, що він профінансує створення там меморіалу. Єврейська громада звернулася до влади міста Мукачева, і нам дали цю територію в користування, і на цій території був побудований цей меморіал, що зараз є. Поставили макети гробів. На жаль, вони стоять вже не на тому місці, де були ті настоящі, але якось привели його в людський стан. І зараз люди приїжджають, туристи, і всім дуже подобається, і бачать, що є, існує такий меморіал. Тобто зберегли таку частинку історії? Так, так. Воно дуже старе кладовище. На жаль, було велике кладовище, багато знищено. Ті пам'ятники, які збереглися, там розкладені в порядку, других нема. Давайте на сам кінець, пане Абрагаме, можете звернутися до глядачів і сказати, чому все ж таки варто пам'ятати про ці жахливі сторінки історії людства, про Голокост? Чому варто передавати ці знання від покоління до покоління? Ну, по-перше, це історія. Історія міста Мукачево, історія євреїв України і міста Мукачево. По-друге, якщо це не пам'ятати, що було, ніхто не гарантує, що воно не повториться. Бо, на жаль, так є, що усе хтось комусь заважає, усе хтось винний, усе може виникнути бажання повторити. Зробити щось таке непоправиме, на жаль, буває. І це не тільки, допустимо, євреїв знищували, це не останній, не перший раз зараз, цей період Голокосту. Євреїв знищували до того, вже багато разів. Ми у нас на Пасху, на Паскальний вечір, ми кожний рік збираємося, робимо святу вечерю.
І в історії, так, коли ми проводимо Святу Вечерю, у нас є такий вірш, що не було ще покоління євреїв, яке би якась влада не хотіла знищити. Але Господь Бог усе нас рятує. Наприклад, на сьогоднішній день маємо Іран, який заявляє, що треба знищити і зрівняти з землею. Багато арабських країн, останній час трошки успокоїлося, але дуже багато арабських країн мало бажання вирізати всіх євреїв, які живуть в Ізраїлі, і скинути їх в море. Це касається Ізраїля, але не тільки в Ізраїлі, не тільки євреїв. Навірно, є і другі народи, які один іншому заважають і один іншого хоче знищити, на жаль. І якщо ми будемо пам'ятати про цей Холокост, про те, як було знищення євреїв, може вдасться уникнути знищення людей подальшому. Віримо у це і дуже на це сподіваємося. Щиро вам дякую за таку важливу бесіду. Бажаю вам міцного здоров'я і буду рада зустрічі ще на нашому телеканалі. Дякую. А вам, дорогі глядачі, пропоную вшанувати хвилиною мовчання жертв Голокосту. We are remember. Ми пам'ятаємо.